Всіх вітаю. Це в нас Центральна Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Сьогодні в нас 9 серпня 2023 року. Оце почав достигати дуже смачний, дуже товарний сорт американської селекції. Це в нас середньопізній сорт під назвою Фіделія. Ось отакі бомби висять. Він вже починає продавлюватись. Його вже можна збирати. Це один із самих смачних сортів на цей час. Він має дуже солодкий, приємний смак, дуже соковитий, класний сорт. Цей сорт я рекомендую всім. Тримається на дереві, навіть дозрівший, дуже гарно. Ось такі бомби. У мене два дерева цього сорту. Вони йдуть, ці дерева маточні для живців, і все одно врожай є. По болячках може трохи клястороспороз його довбати, потрібні по-любому обробки. Так само і від курчавості листів теж потрібно обробляти. Кому цікаво, скину ссылку, чим я проводив в цьому році обробки. Зараз покажу, ще підійду до другого дерева, які там плоди висять. Це те ж саме дерево, до другого ще не дійшов. Оце хочу показати, який гарний може бути рум'янець. Але тут він посаджений в мене в затінку. Якби він був на сонці, він був би взагалі такий темного-темного кольору. Ось. Ну, бомби просто чудові. Клас. Бо з однієї сторони ось гараж, з другої хата. Виходить, весь день тут сонце так, трохи. І то він дуже гарно забарвлюється, цей сорт. Ну, зараз побігу к другому дереву, покажу. А оце друге дерево. Оце ось тут сонце більше. Гляньте, який класний колір. Ось, гляньте, тримається дуже класно. Ось отакі бомби. Сорт персику Фіделія. Треба мати по-любому, хто полюбля, солодкі персики. Ось. Ось така невеличка загрузка. Оце робив від мурах пояс на дереві, щоб не залазили і не їли персики. Але він дуже не допомагав, бо десь через тижня-півтора вони опять через нього лізуть. Ось отак. Ну що хочу сказати. Врожайність непогана цього сорту. Смак дуже класний. Це один із смачних товарних врожайних персиків. Треба мати по-любому. Він, хто його не куштує, не пробує, в захваті від його смаку, від його соковитості, солодкості. Класний сорт. Дуже класний. Ну що, зараз давайте побачимо, яка вага, і примірюємо цукор. Не перемикайтесь. Друзі, я гадаю, ви згодні зі мною, що товарність цього сорту просто шикарна. Дуже класні такі бомби, здоровезні, і ще й з суперовим смаком. Хто його вирощує, можете відписатись в коментарях, яка у вас думка по цьому сорту. Так, давайте по вазі. 279, ну, грубо кажучи, 200 плюс всі, до 300. 248, такі бомби нормальні. 278, гляньте, які у руці. Супер, сорт. Класний. Якщо на сонці будуть забарвуватись отак. Якщо в затінку, ось отак. Ось оце ось більш на сонці. Бачите, такі більш темні. Так. Ну, тут вага. Ясно. Ну, тут. Ну, всі. Всі. Там є окремі, може, по 200 грамів. А, ну, ось мале. Ні, 240. 253. Так. Ну, з вагою ясно. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. О, оце стиглий 100%. Так. Він, кстати, такий стиглий, продавлюється. Ось, він навіть перестигший вже об гілку. Він, бачите, травмувався, коли рвав. Але він такий твердий. Я думаю, він буде класно в дорозі перевозитись. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Тут така світла м'якуш.
такого білого кольору. Кістка відділяється. Так, він перезрів. Ось отакий. А ну зараз проміряємо цукор у перезрівшого і оце ось твердуватий. У трохи недозрівшого. Просто цікаво. Так. О, чуєте, цей хрумтить. Бо той такий, як масло вже був. О, ось така м'якуш у трохи недостигшого. Оце в такому стані треба перевозити. Вони навіть зінкуваті, дуже солодкі. Дуже мають класний смак. Так. Оце в нас перезрівший, це трохи недозрівший. Давайте проміряємо цукор. Побачимо. Що нам покаже. Давайте недозрівший. Бачите, соковитий. Його це можна в такому стані зірвати, покласти, день-два і він дойде. Так, ану дивимось. Так, показує 13. Так, і зараз цікаво перезрівший. Який на дереві дозрів. Так. Дивимось, різниця буде чи ні. 15. Трохи більше. Так, ну давайте тепер по соку. Ось. Сок є, але не дуже прямо. Так, ну давайте зараз попробуємо оцей недостигший, а потім вже стиглий. От він зеленуватий ще, але смак дуже солодкий, дуже приємний, з таким персиковим, ванільним присмаком. Ще якісь є такі нотки. Якоїсь такої свіжості, дуже, дуже приємний, дуже класний. Кислинки зовсім ніякої нема, кісточка відділяється от цього сорту. Ну, я думаю, що хто не попробує, дуже... Цей сорт сподобається. Він схожий чимось на інжирні сорти персиків. Вони такі теж дуже-дуже соковиті і мають дуже приємний смак. Так, а тепер давайте попробуємо перезрілий. А це взагалі бомба. Прям дуже солодкий, як от мед. Смак ванілі, легкого персику. Ще щось є, не можу зрозуміти. Соку в достатній кількості. М'якуш така, трохи волокниста, але вона тає в роті. Трохи підхрумкує шкірочка. Кстати, цей, захотів сказати, зовсім нема волосні на персику. Він зовсім без опушення, не колючий. Бо є такі персики, от, наприклад, ISP, його треба мити, бо він дуже-дуже колючий. Дуже. А цей ні, цей класний. Можна їсти і не мити. Оце отакий відеоогляд. Отака невеличка характеристика цього сорту в моєму регіоні Полтавська область. У кого які заперечення, пишіть в коментарях, почитаю. Так, всім гарного дня, до побачення.